Скандал. Співак Меловін, який представляв Україну на Євробаченні 18-го року, на сцені поцілував спочатку дівчину, а тоді хлопця, з яким виступав. Потім огорнув себе веселковим прапором, який є символом ЛГБТ. Таким чином співак здійснив так званий камінг-аут, тобто публічно заявив про свою орієнтацію як бісексуала. Це люди, яким подобаються і чоловіки, і жінки. А згодом звинуватив телеканал М1, що його поцілунковий камінг-аут умисно не показали під час прямої трансляції виступу з фестивалю «Атлас Вікенд». Емма Антонюк зібрала заяви усіх сторін. Багатотисячна публіка, пристрасні поцілунки, веселковий прапор. Це було на сцені музичного фестивалю «Атлас Вікенд». Цього не було під час трансляції виступу на телеканалі М1. Наступного дня співак Меловін робить заяву. Мій офіційний камінаут, який відбувся зі сцени, було вирізано з прямого ефіру М1. Моє відео і досі не завантажують на YouTube. І все через те, що я показав свою сутність. Для мене немає значення колір, віра чи стать, адже любити потрібно людину, тіло, душу. Холдинг Starlight Media, до складу якого входить телеканал М1, відповідає також у соцмережах. Камінгаути важливі, вчинок Меловіна вітають, нічого навмисно з ефіру не вирізали. Нам всім шкода, що настільки важливий момент заяви артиста не потрапив у прямий ефір. Прикро, що команді каналу не повідомили про запланований момент і трансляція продовжилася за традиційними принципами ефіру. Активність переключень, зміна локацій та учасників заради більшої динамічності та яскравості кадру. Камінгаут, ЛГБТ, публічні поцілунки. Чого раптом? Це має цікавити багатомільйонну аудиторію новин, спитає чимало глядачів. За нещодавніми соціологічними опитуваннями лише 5% українців сказали, що знають особисто гея, лесбійку чи бісексуала. Це не означає, що в Україні ЛГБТ людей значно менше, ніж в інших країнах. Швидше за все, когось із ЛГБТ-спільноти знає кожен із вас. Просто ці люди не зробили того, що зробив Меловін. Камінауту. Публічно сказати про свою орієнтацію – це не хайп і не розпуста, каже Тимур Левчук. Він правозахисник і знає не одну історію про поламані життя реальних людей, які мусили приховувати те, ким є насправді. Камінаут – це про те, що ЛГБТ-люди заявляють, хто вони є. По-перше, це спрощує життя людини. Їй не треба вести подвійне життя. Це ще момент адвокації. Тому що ми дуже часто чуємо, що вас в Україні нема ЛГБТ-людей, відповідно, вам і права не потрібні. Це десь в Швеції є ЛГБТ, і їм там треба права, а вас в Україні нема. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, частіше, ніж від самогубств, молодь гине тільки в дорожніх аваріях. У США порахували, серед самогубців-підлітків майже третина – представники ЛГБТ. В Україні таких даних просто не збирають. Щойно у Сполучених Штатах стало відомо про такі страждання гомосексуальних дітей, країна розпочала масову кампанію камінгаутів. Публічні люди, зірки та бізнесмени відкрито розповіли про свою гомосексуальність. І з підтримкою камінгаутів виступили також відомі політики, серед них Барак Обама та Джо Байден. Якщо цей сюжет дивиться дівчинка чи хлопчик, підліток, які знають, що вони гомосексуальні, що вони мають почути зараз? Я би, мабуть, сказав, що не бійтесь. Але будьте обережні. І в нас був вже такий кейс, коли хлопець зробив камінаут батькам, його вигнали з дому, він жив у школі. Якщо цей сюжет дивиться людина, яка усвідомлює себе гомофобом чи гомофобкою, що ця людина має почути? Є чудова фраза. Вам не подобаються одностатеві шлюби? Не вступайте в них. Тимур Левчук каже, визнання того, що ЛГБТ-люди існують в Україні, і це не хвороба, не зруйнує майбутнього дітей чи традиційної сім'ї, але може допомогти тим, хто страждає від цькувань. За даними Центру Разумкова, 67% українців не хотіли би жити по сусідству із гомосексуалами. Більше відразу в опитаних викликали алкозалежні – 82% та наркозалежні – 94%. Камінг-аут співака Меловіна – це не просто публічний поцілунок, а початок нового рівня безпеки та захисту прав ЛГБТ-спільноти в Україні. Це офіційна позиція холдингу Starlight Media, до складу якого входить і телеканал СТБ. Ема Антонюк, Владислав Костюков. Програма «Вікна. СТБ».